Світа відповідають на екологічні виклики сьогодення. Програма форуму на сайті esweek.org.ua. Проект реалізовується у партнерстві із фондом Конрада Аденауера в Україні. Вагомість екологічної кризи вимагає, аби всі працювали для спільного добра і поступу, зазначив Папа Франциск в енцикліці «Лаудато Сі». З 7 по 10 жовтня відбудеться 13-й екуменічний соціальний тиждень «Почути крик землі. Інтегральна екологія в дії». Провідні богослови, кардинал Пітер Турксон, префект дискотерії служіння цілісному людському розвиткові, отець доктор Джон Хріссавгіс, радник Вселенського патріарха з екологічних питань, доктор Юрген Мольтман, протестантський богослов, дискутуватимуть про роль церков у вирішенні екологічних питань. Долучайся до обговорення. Програма форуму на сайті esweek.org.ua. Проект реалізовується у партнерстві із фондом Конрада Аденауера в Україні. Якщо тобі не байдужа доля планети, країни, твого міста, ти прагнеш дізнатися про нові підходи у вирішенні проблем довкілля, долучитися до творення. З 7 по 10 жовтня відбудеться 13-й екуменічний соціальний тиждень «Почути крик землі. Інтегральна екологія в дії». Долучайся до обговорення кращих екологічних практик, громадських ініціатив. Дізнайся про нові підходи у вирішенні проблем довкілля. Серед учасників форуму – громадська ініціатива «Чисте місто», міжнародна благодійна організація «Екологія. Право. Людина», Народна кліматична організація 350.org та інші. Об'єднаємося разом, щоб знайти рішення. Програма форуму на сайті esweek.org.ua. Проект реалізовується у партнерстві із фондом Конрада Аденауера в Україні. Як сформувати нову екологічну свідомість? Як плекати екологічні знання та навики? Яка роль освіти? Запрошуємо освітян приєднатися до учасників Всеукраїнського суспільного форуму. З 7 по 10 жовтня відбудеться 13-й екуменічний соціальний тиждень «Почути крик землі. Інтегральна екологія в дії». Науковці вітчизняних та зарубіжних університетів, експерти з екобогослов'я та сталого розвитку, наукові здобутки та навчальні практики. Дізнайтеся, як наука та освіта відповідають на екологічні виклики сьогодення. Програма форуму на сайті esweek.org.ua. Проект реалізовується у партнерстві із фондом Конрада Аденауера в Україні. Вагомість екологічної кризи вимагає, аби всі працювали для спільного добра і поступу, зазначив Папа Франциск в енцикліці «Лаудато Сі». З 7 по 10 жовтня відбудеться 13-й екуменічний соціальний тиждень «Почути крик землі. Інтегральна екологія в дії». Провідні богослови, кардинал Пітер Турксон, префект дискотерії служіння цілісному людському розвиткові, отець доктор Джон Хріссавгіс, радник Вселенського патріарха з екологічних питань, доктор Юрген Мольтман, протестантський богослов, дискутуватимуть про роль церков у вирішенні екологічних питань. Долучайся до обговорення. Програма форуму на сайті esweek.org.ua. Проект реалізовується у партнерстві із фондом Конрада Аденауера в Україні. Якщо тобі не байдужа доля планети, країни, твого міста, ти прагнеш дізнатися про нові підходи у вирішенні проблем довкілля, долучитися до творення. Починаємо. Починаємо. Юля, починай. Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, хто зміг сьогодні приєднатися до нас. Вітаю всіх, кого цікавить тема екологічної соціальної роботи. Тема, яка, напевно, не є зовсім звичною для щорічного екуменічного тижня. І тим не менш, сьогодні ми дуже раді такій честі бути одними з учасниками екуменічного соціального тижня, що відбувається за підтримки фонду Конрада Аденауера в Україні. І перш за все, я хочу представитися. Так, мене звати Юлія Кукоячук. Я є керівницею програми «Соціальна робота» Українського католицького університету.
І, власне, екологічно-соціальна робота для нашої програми настільки цікава, що вже з 2019 року вона є одним з компонентів навчальної програми для студентів бакалаврської програми соціальної роботи, власне. І сьогодні Україна і весь світ стоїть перед такими викликами, які, напевно, можливо було прогнозувати. І ми чуємо, що ці виклики часто зумовлені, звичайно, станом екологічної ситуації в світі. Щоразу більше, напевно, диктують нам нових вимог і до фахівців, які повинні давати раду з цими викликами. І, власне, для боротьби з наслідками катастроф, для роботи щодо їх запобігання і також для роботи для того, щоб забезпечити соціальну справедливість і екологічну справедливість, власне, сьогодні ми щоразу переглядаємо ролі фахівців соціальної роботи. І тому сьогодні щоразу більше уваги приділяється такому напрямку, як екологічна або соціальна робота. Власне, робота спрямована на відстоювання справедливого розподілу ресурсів навколишнього середовища і формування відповідального ставлення до цих ресурсів. Сьогодні ми разом з нашими дискутантами, яких ви можете вже бачити, когось на своїх екранах, когось, напевно, і в залі, сьогодні ми спробуємо розібратися з цим питанням зразу з трьох таких різних векторів, як з академічного, так і з практичного, прикладного, який вже працює в Україні, і також з позиції, напевно, просвітницького і навіть часом бізнесового підходу до екологічної соціальної роботи. І сьогодні я маю честь представити вам наших спікерів, доктора Тетяну Семегіну, яка є докторкою політичних наук, професоркою кафедри соціальної роботи та практичної психології Академії праці. Соціальна робота – це не лише один з напрямків, це, власне, цей вектор, в якому вона є провідним фахівцем і має чимало наукових досліджень і публікацій в цьому напрямку і популяризує зелену соціальну роботу для фахівців соціальної роботи в Україні, так і загалом для людей, які працюють в напрямку розвитку екологічної свідомості. Ще одна з наших спікерів сьогодні – це є пані Наталя Саноцька. Пані Наталя, вона є представницею організації, яка безпосередньо, напевно, впливає на те, щоб ставлення українців до ресурсів змінилося. І, в принципі, діяльність організації, в якій вона працює, а пані даємо допомоги Емаус Оселя, і вона також є кандидаткою філософських наук і доценткою. Тому сьогодні пані Наталя буде більше практичну сторону і реальний успішний кейс, я би так назвала, демонструватиме нашій увазі. І ще одна з спікерок, так, на сьогодні троє спікерок, і ще одною з них є пані Христина Ярема, і я Христину знаю ще як і студентку програми «Соціальна педагогіка», оскільки вона тільки минулого року завершила навчання на програмі, але і її дослідження в часі навчання стосувалися екологічного напрямку. Далі вона буде мати можливість трошки детальніше про це розказати, але повністю напрямок своєї діяльності, напевно, можна сказати, стежку в житті обрала таку, що зв'язана з усвідомленим використанням ресурсів, зокрема. Сьогодні ми зможемо подискутувати, але перш за все я пропоную кожній із наших спікерок дещо ширше окреслити напрямок, який вони сьогодні представляють, для того, щоб у вас, напевно, з'явилися додаткові запитання, і якщо такі будуть, дуже ласкаво запрошую писати їх в чат, і ми намагатимось на них реагувати. Тому першочергово запрошую пані Тетяну вас до слова. Дякую за надану можливість, рада всіх вітати. Сподіваюсь, це буде плідна і цікава дискусія, де ми зможемо справді обмінятися практичним досвідом,
але, кажуть, немає нічого більш практичного, ніж гарна теорія. Тому я би тут скористалася цією можливістю представити певний теоретичний наробок для того, щоб ми зрозуміли, чому ми, власне, говоримо про екологічну соціальну роботу. Да? Це таке дивне поєднання, на яке звернула увагу пані Юлія. Я зараз спробую запустити демонстрацію екрану, якщо запуститься в мене, бо тут завжди це трошки така загадка. Чи видно екран тут? Хтось мені може надати зворотній зв'язок? Так, видно, видно. Ми бачимо. Бачимо, супер. Пока слайдів. Цього слайду, я собі дозволила назвати там цей короткий виступ «Зелена соціальна робота. Що це і навіщо?». У нас, напевно, склалося враження у тих, хто живе в Україні, що соціальна робота – це щось таке. Да? Досить часто дослідження показують, що соціальна робота асоціюється з пільгами, з грошовими виплатами, з певним доглядом на дому, подекуди соціальна робота асоціюється з благодійністю, та, з тими програмами благодійними, зокрема тією благодійністю, яку здійснюють релігійні організації. В той час, як світова спільнота в своєму визначенні каже про те, що соціальна робота – це є перша професійна діяльність, це є академічна дисципліна, це є наука, яка сприяє соціальним змінам та розвитку, соціальній згуртованості, активізації та звільненню людей. І вважається, що ключовими принципами сучасної соціальної роботи є соціальна справедливість, права людини, колективна відповідальність та повага до різноманітності. Бачимо таке широке, та, досить широке коло. І коли йдеться про зелену соціальну роботу, то зелена соціальна робота зараз вважається однією там, з трьох ключових перспектив соціальної роботи. Інші перспективи – це гендерна або феміністична соціальна робота, це підхід, орієнтований на сильні сторони клієнтів, і, ну, і, власне, наша з вами екосоціальна або зелена соціальна робота, яка каже про те, що потрібно забезпечувати не просто соціальну справедливість, а ще й екологічну справедливість. І таке поняття ввійшло в політичний і соціальний лексикон ще в 90-х роках, офіційно увійшло в цей лексикон. І що соціальна робота має бути спрямована на так званий сталий, але я якось не розумію, що таке сталий розвиток, для мене це оксюморон, да, або це розвиток, або це сталість, який більше, ну, в літературі називається збалансованим розвитком. Оце саме sustainable development. Та збалансований розвиток так, щоб для наступних поколінь залишилися певні ресурси, якими володіє людство. Тобто ми бачимо, що зелена соціальна робота насправді є частиною загального сучасного уявлення соціальної роботи. І філософія соціальної роботи виходить з того, що теперішній розподіл ресурсів, який будується на такому короткостроковому плануванні, на певній діяльності політичних структур, орієнтованих на те, щоб забезпечувати там великий бізнес, такий розподіл є несправедливим і є нераціональним. Але починати ми можемо не тільки згори, да, не тільки там зі змін на світовому, національному рівні. Дуже великий акцент робиться на громаду, на спільноту, яка фактично в рамках соціальної, зеленої соціальної роботи виступає співвиробником соціальних змін і яка має працювати над подоланням структурних нерівностей в громаді. Тому що зелена соціальна робота є частиною так званої структурної соціальної роботи або макропрактики зеленої, макропрактики соціальної роботи. Якщо показати там певну таку динаміку розвитку, вона, можливо, не така аж гарна, як на цій картинці, але воно складається, якщо ти його там побудуєш в перспективі,
з 80-х років минулого, я б вже сказала, тисячоліття, так? Почало розвиватися екологічне мислення, почали розвиватися зелені технології в такому широкому сенсі. На основі цього виникла ідея екологічної справедливості, відбувалася теоретизація соціальної роботи, є достатньо багато літератури з зеленої соціальної роботи, так і називається, да, Green Social Work, яка опублікована і в Британії, і в Сполучених Штатах, в Нідерландах, в Новій Зеландії. Австралія веде таку провідну роль у теоретизації зеленої соціальної роботи. Розвиваються різні практики зеленої соціальної роботи, відбувається навчання зеленій соціальній роботи, те, про що пані Юлія згадала, що вже, да, ми в УКУ запровадили курси, ось такі курси є або спеціалізовані в багатьох університетах Австралії, Японії, азійських країнах, або вони є частиною курсів з роботи в громаді. Так, тобто розвиток різного роду екологічних рухів, zero waste, да, і інші концепції, які стоять, які існують в зеленій соціальній роботі, вони інтегровані в курси з розвитку громади. І зараз, власне, якщо подивитися на теоретизацію і на практику соціальної роботи, зеленої соціальної роботи, то можна побачити там дві стратегії. Перша та, яка орієнтована на випередження, тобто боротьба за доступність ресурсів для всіх груп, формування раціонального відповідального споживання ресурсів, залучення громад до здобуття тих знань і навичок, які дадуть ось ті там зелені рішення, певні інноваційні рішення, які допоможуть там запобігти екологічним кризам, екологічним катастрофам. І реагувальна стратегія, тобто робота з тими особами, групами, громадами, які потерпіли від надзвичайних ситуацій, природних катастроф, стихійних клих, техногенних катастроф, над відновленням життєдіяльності громади і доступу до ресурсів. Одним із таких яскравих прикладів на міжнародному рівні було подолання наслідків стихійних лих в Японії. Японія має дуже потужно розвинуту асоціацію шкіл соціальної роботи, має потужну асоціацію соціальних працівників. І коли стався ось останній такий досить серйозний землетрус із проблемами на атомній станції, була велика кількість людей переселена з тієї містини, де була техногенна, ну там комбінація із природної катастрофи і техногенної катастрофи, то соціальні працівники відіграли дуже важливу роль ось в цих реагувальних стратегіях. Вони підготували цілий пакет, після цього вивчили свою власну практику, підготували цілий пакет матеріалів, навчальних матеріалів, активно їх поширюють і тим самим сприяють подальшому встановленню різних стратегій зеленої соціальної роботи. Ну, власне, у мене все, з чим би я там хотіла таку коротку, короткий такий спіч, да, над тим, що зелена соціальна робота, вона народилася не сьогодні і не вчора, вона розвивається з 80-х років за кордоном, тоді, коли в нас взагалі не було жодної професійної соціальної роботи. Зараз ми запозичаємо не тільки назву, да, зеленої соціальної роботи, ми беремо ті стратегії, ті ідеї, які були відпрацьовані за кордоном, і наповнюємо також нашим місцевим змістом, нашими місцевими практиками, нашими місцевими підходами і запитами, які існують на теперішній момент. У мене все. Дякую за увагу. Дуже дякуємо. За таку, знаєте, напевно, можна сказати, знаєте, є таке поняття, як вступ до фаху, так? Я думаю, що для декого з наших слухачів сьогоднішніх
Дійсно, ця інформація була дуже ґрунтовною, хоча й такою досить лаконічною. І, власне, вона... Ну, у мене був відведений час, я намагалась вкластися. Так, дуже дякую, що ви дійсно вклалися. І запрошую всіх, хто тут присутній, ставити запитання, ми до них ще повернемося. А зараз я би хотіла надати слово пані Наталі Саноцькій. І з її презентацією також, для того, щоб ми могли краще зрозуміти весь масштаб, який вже станом на сьогодні пророблено в практичній екологічній соціальній роботі. На прикладі одного кейсу хоча б. Дуже дякую за можливість взяти участь в такій цікавій дискусії. І справді дуже цікаве поєднання вийшло теорії і практики. І, напевно, воно нас приведе до якихось дуже цікавих висновків цієї нашої зустрічі, нашого обговорення. Я представляю громадську організацію «Спільнота взаємодопомоги оселя», місією якої, я прошу наступний слайд, є допомога безпритульним людям віднайти свою гідність в спільноті, повернутися до нормального життя у суспільстві, тому що бездомні люди переважно є на маргінесі суспільства, виключені. Але з іншої сторони, друга складова нашої місії – це допомогти суспільству прийняти кожну людину такою, якою вона є, так, і допомогти їй піднятися, навіть якщо вона є в кризовій ситуації, навіть якщо вона є на дні. Так, то дати їй можливість вийти з цієї складної ситуації за допомогою різних методик. Методика оселі є, власне, життя і праця в спільноті. Прошу наступний слайд. Оселя – це спільнота, в якій це в першу чергу є дім, в якому проживають 25 колишніх безпритульних людей. Це число міняється в залежності від того, скільки людей приходить. Наприклад, минулого року у нас було 38 бездомних людей. Ці люди проходять курс ресоціалізації через спільне проживання, ведення домашнього господарства, спільну працю, спільний відпочинок. Так? І, власне, в такому спільному житті вони допомагають один одному піднятися, вийти з кризи, але також і допомагають суспільству прийняти кожну людину, так, але також і бережно ставитися до довкілля, тому що ми живемо під гаслом непотрібних людей і непотрібних речей не буває. І от, власне, так досить, можна сказати, парадоксально, що бездомні люди, об'єднавшись, намагалися, і їм це вдалося, навчити львів'ян відповідально ставитися до речей, а отже і до довкілля. Прошу наступний слайд. Наша праця – це таке на сьогодні вже ціле соціальне підприємство, яке, власне, полягає у зборі речей. Ми звертаємося до львів'ян і просимо їх віддати нам непотрібні їм вже речі, але які можуть послужити іншим людям. Ці речі збирають наші мешканці так, з контейнерів, сортують, перебирають, приводять у порядок і або роздають безкоштовно потребуючим, малозабезпеченим, бездомним людям, або віддають за благодійну допомогу будь-кому, хто бажає отримати річ за благодійну пожертву. І, власне, виручені кошти у крамниці ми перетворюємо на допомогу бездомним людям. Тому що бездомні, потребуючі люди, вони потребують не лише одягу і взуття, речей, але вони теж потребують їжі, потребують санітарних послуг, так, стрижки, душу, засобів гігієни, а також психологічної, соціальної допомоги. Вся ця праця здійснюється за кошти, які ми отримуємо від реалізації непотрібних речей, які пожертвували мешканці Львова. Також при оселі діє тапіцерня, це меблева майстерня. В основному ми працюємо з м'якими меблями,
але теж і зараз потроху ми працюємо із столяркою. Так, власне, праця – це є основна засада нашої організації, тому що бездомна людина, вона переважно, якби, через життя на вулиці, вона втрачає почуття власної гідності, вона втрачає віру у власні сили, їй здається, що вона на дні, ні на що вже в цьому житті не здатна. І коли вона приходить до нас у спільноту, для нас дуже принциповим і важливим є показати людині, що все можна змінити. І от коли людина включається в працю, в працю з речами, відновлення речей, реставрація меблів, так, то працюючи з цим, вона психологічно розуміє, що починає вірити в те, що її життя теж можна відреставрувати. Так? Крім того, вона отримує певні навики професійні, так? Бо багато мешканців спільноти, які навчилися шити у нашій майстерні, стали так успішними працівниками, так, навіть підприємцями, які мають свій бренд там і так далі. Тобто для нашої спільноти ми не є благодійною організацією, так? Ми є організацією, яка власне хоче відновити оцю соціальну справедливість, так? Бездомні люди, які колишні бездомні люди, які проживають у нашій спільноті, не стоять з простягнутою рукою і не просять кошти у фондів, жертводавців, благодійників, а намагаються самі заробити на своє утримання. І більше того, так парадоксально сталося, що і вчити львів'ян бережно ставитися до своїх речей і спробувати допомагати іншим людям. Прошу наступний слайд. Оселя запровадила практику збору речей у контейнери в 2013 році. Це був дуже великий виклик і ризик, адже в Україні такої практики ще ніхто не знав, і було багато скептиків, вважали, що це нереально, тим більше бездомні люди так будуть збирати речі. Громада цього не потерпить і не прийме. Але так не сталося, незважаючи на ризик, незважаючи на такі сумніви і вагання, перший контейнер у Львові був поставлений. Сьогодні ми бачимо в 2020 році практика збору речей у контейнери прижилася по всій Україні, і практично у кожній області ми маємо вже таку практику. І нам приємно, що ми, власне, були піонерами у цій сфері. Прошу, наступний слайд. У Львові ми на сьогоднішній день маємо 27 контейнерів у різних локаціях міста. І ці контейнери наповнюються кожного дня. Вантажівка оселі збирає речі. І мешканці Львова вже навчені віддавати ці речі, так, тому що впродовж 17 років нашого функціонування оселя через різні такі засоби масової інформації, через мистецькі акції, так, через різні покази мод і так далі, ми намагалися донести до львів'ян необхідність, власне, віддавати оці речі, так, і створити такий коловорот речей. І нам це вдалося. За минулий рік ми зібрали 900 тонн одягу через нашу систему контейнерів. Так, і якщо би не було цих контейнерів, то ці 900 тонн, напевно, би просто були змарновані, так, а ми врятували так, ці речі від, власне, марнотратства. Прошу, наступний. Ми звертаємося до містян з таким закликом: подаруй речам друге життя, допоможи тим, кому вони необхідні, і запрошуємо залишати у наші контейнери речі, які ще можна використати повторно. Це чистий одяг, будь-які книги, взуття, іграшки, галантерею. Абсолютно все, що людина має вдома, яке ще може послужити іншим людям, але не потрібне вже так, або відслужило вже, або надоїло там і так далі. Прошу, наступний слайд.
Як ми працюємо, так, отже, з контейнерів речі використовуються, як я вже казала, в благодійній крамниці. Кошти з благодійної крамниці йдуть на витрати спільноти, на утримання спільноти, проживання 25 бездомних людей, які є повністю на нашому утриманні. Так, це і харчування, і проживання, і медичне забезпечення, і робота з психологом, відвикова терапія і так далі. Також при оселі діє санітарно-гігієнічний центр, осередок підтримки бездомних людей, де будь-яка бездомна людина може прийти, помитися, передягнутися, отримати необхідний одяг, отримати їжу, постригтися, отримати консультацію соціального працівника. І в осередку ми заохочуємо бездомних людей покидати вулицю і показуємо приклад, так, наших мешканців, оскільки в осередку працюють колишні бездомні люди, які дуже добре знають, яким є життя на вулиці і як говорити з бездомними людьми. І вони є своєю присутністю, вже є добрим прикладом і для бездомних людей, що все-таки змінити все в своєму житті можна. Також у нас є соціальний гуртожиток, який утримується з коштів благодійної крамниці. В соціальному гуртожитку проживають ті наші мешканці, які вже пройшли повний курс ресоціалізації і готові до нормального життя у суспільстві. Але оскільки у них немає власного дому, то ми допомагаємо їм з проживанням безкоштовним, так? Тобто в соціальному гуртожитку наші підопічні утворюють сім'ї, народжують дітей, вибирають собі місце праці, але мають безкоштовне фактично проживання. І це такий, якби ще така допомога з нашої сторони для них, такий якби підтримка. Крім того, в нашій благодійній крамниці кожного місяця є соціальний день, де можуть прийти і отримати всі необхідні речі безкоштовно вразливі верства населення цілої Львівської області. Це і люди з інвалідністю, це і багатодітні матері, одинокі матері, там воїни АТО і їхні родини і так далі. Всі вразливі верстви населення можуть отримати будь-що, що їм потрібне, безкоштовно. Крім того, ми здаємо речі, які попадають в наші контейнери, але вони є в такому стані, що їх вже не можна повторно використовувати, ми максимально здаємо це на сировину, на переробку. Все, що можливо в Україні переробити на сьогоднішній день, ми відсортовуємо окремо і здаємо на цю переробку. Таким чином ми впроваджуємо цю циркулярну економіку в Україні, яка ще досить так слабо розвинена. На сьогоднішній день ми здаємо макулатуру, джинс, бавовну, метал, поліетилен, навіть оці кульочки, в яких мешканці Львова здають нам речі, опаковують їх. Той поліетилен в нас назбирується тонами, так, ми його пресуємо, складаємо і теж здаємо на переробку. Прошу наступний. Отже, ви можете побачити, що з січня по вересень 2020 року ми здали досить велику кількість різних речей на переробку, так, і знову ж таки зменшили кількість відходів, так, і ну, подбали про довкілля, так, і так. Наступний, будь ласка. У 2019 році, як я вже казала, ми з контейнерів зібрали 900 тонн речей, але з цих 900 тонн 131 тонну ми не змогли придумати, як переробити, так, оскільки в Україні нема ще таких потужностей, щоб все сміття переробити, і тому ми були змушені частину, власне, речей з контейнерів викинути на сміттєзвалище. І ви тут можете побачити, що це саме. Так? Це непарне чи порване взуття, так? Поламані галантерейні вироби, поламані іграшки і так далі. Так?
Але якщо порівняти, так, 900 тонн мінус 131 тонну, то ми розуміємо, що все-таки відходу є досить мало в процентному відношенні. Прошу наступний. Ну і тут ви можете побачити наші соціальні послуги, які надає наша організація, наша спільнота, тобто самі колишні безпритульні люди разом з працівниками і волонтерами. Від січня до серпня це був дуже тяжкий період для нас всіх, так, період карантину. І в цей період перед нами постало дуже важливе таке питання і такий виклик, так, як нам діяти, так, що нам робити, коли закрилися наші благодійні крамниці. Так. Але ми все-таки не залишили бездомних людей самих на вулиці, тому що вони є найбільш вразливою верствою населення міста, оскільки вони під час карантину залишилися зовсім самі, просто неба, у холодну погоду, без їди і води, оскільки закрилися ринки, ресторани, кафешки, так, все було закрито. І, відповідно, бездомні люди навіть не мали достатньої інформації, адже вони не мають доступу до засобів масової інформації, і вони не мали достатньої інформації, що відбувається і як їм вижити. Так? І в цей скрутний час ми, власне, не залишили цих бездомних на вулиці. І ви можете побачити, яку велетенську роботу ми проробили. Вся ця робота була, власне, реалізована мешканцями нашої спільноти. Тобто, ну, не буду тут все перечисляти, але можна тільки зосередити увагу на кількості обідів, які ми видали, так, за 8 місяців. Це є 4526 обідів на вулиці і 1886 обідів в нашому осередку підтримки бездомних людей. Тобто це була зроблена велетенська праця, і вона робиться за рахунок того, що ми так, даємо друге життя непотрібним речам. Оселя є тим таким посередником між людьми, які мають непотрібний їм одяг, взуття і все решту, так, і не знають, куди його подіти, і готові викинути на смітник. І тими людьми, які потребують цих речей, так, і не мають коштів для того, щоб придбати речі. І, власне, оселя налагоджує і врегульовує оцю соціальну справедливість у суспільстві. І, ну, ми раді, що можемо дбати про бідних, знедолених людей. І разом з тим ми дбаємо про довкілля. Дякую. Дякую, пані Наталю. Просто неймовірно, як одна організація може настільки, напевно, масштабно вирішувати не лише соціальні, але, власне, і екологічні проблеми. І все завдяки тому, що є спільна ідея, є розуміння того, куди можна рухатися далі. І я думаю, що у вас, напевно, ще знайдеться декілька планів. І вам, напевно, добре би було, якби були люди, які також горять вашою ідеєю, готові були б вас підтримувати. От, і, власне, завдяки вашій діяльності я так бачу, ну, ці цифри, які ви навели, що наскільки вони масштабно впливають на зменшення кількості сміття у світі, в принципі, і наскільки ця добра звичка, якою вже стало для львів'ян, і вже не тільки львів'ян, як видно було з презентації, ділитися тим, що тобі зараз не потрібне, і те, що могло втратити життя, а набуває повторного життя. Тобто це дуже велика робота і дуже потрібна робота, власне, формування цієї екосвідомості. Я думаю, що Христина, пам'ятаючи її ще з першого курсу, власне, це екосвідоме ставлення до всього, що нас оточує, напевно, для неї було не чуже. І зараз вона є не просто випускницею, фахівчиною соціальної роботи, але й співзасновницею компанії екологічної косметики та засобів догляду «Дотик» (W). Я не знаю, як правильно читається. І тому пропоную послухати її історію. Так, слава Ісусу Христу. Я дуже рада за запрошення, насправді. Дуже приємно бути тут. І хоча мій досвід не є таким колосальним, як попередніх спікерок, але я буду
рада поділитися якимось таким своїм досвідом, як можна почати свою діяльність в руслі зеленої соціальної роботи. Як пані Юля згадала, я лише кілька місяців тому закінчила УКУ соціальну роботу. Тим не менше, вже трошки почала рух в цьому напрямку. На теорію наступати сильно теж не буду, адже от пані Тетяна – це єдине, напевне, якісне україномовне джерело в сфері зеленої соціальної роботи, і на неї я опиралася, пишучи свої роботи, тому дуже цікаво було послухати. Але буду акцентувати на якомусь такому, ну, вже якомусь своєму досвіді, якщо можна презентацію. Так, наступний слайд. Насправді, якось так вийшло, що я завжди розуміла, дуже любила природу і цінувала її, а вже в 11 класі наступило якесь таке свідоме усвідомлення, що я природа, я невід'ємна частина природи, і що я дуже сильно хочу дбати про відновлення взаємозв'язку людини і природи. Тому я вирішила, що я хочу навчатись на екології. Але ще більше я хотіла навчатись в УКУ, тому довелося переглядати меню спеціальностей в УКУ. І коли я натрапила на спеціальні соціальні роботи, побачила в описі, що там акцентується на взаємозв'язку людина-людина. Я подумала, що це цікаво, оскільки екологія – це про зв'язок людина-природа. А мені особисто було б цікаво взагалі побудувати, як виявилося, то не я побудувала, таке вже існувало, взаємозв'язок людина-природа-людина. Тобто, як людина може впливати на природу, і потім, як ця природа впливає на людину. Так, можна наступний слайд. Чим більше я вивчала дане питання зеленої соціальної роботи, тим більше я розуміла, що таки у людини і природи нерозривний зв'язок. І ті, хто його намагається розірвати, тільки програють. Хочу навести кілька таких дуже простих прикладів, яких є просто сотні, тисячі, і мені дуже сумно, що дуже багато людей не розуміють цього і бачать тільки економічну вигоду в своїй діяльності. Перший приклад – це гречка. Нещодавно читала про таку сумну історію, що величезні поля гречки покропили пестицидами, звичайна справа, і від цього померло там тисячі бджіл. Звичайний причинно-наслідковий наслідок – ці бджілки вмерли, гречка не була запилена. Як результат, ну, якби люди в тому регіоні не мали що їсти. Дуже примітивний прикладок, але через бджілок цілий регіон не мав що їсти. Далі, екопсихологія – теж дуже цікава наука, яка виникла на перетині екології і психології. Вона виникла тому, що в людей почався більш урбанізований стиль життя, люди почали виїжджати в міста і почав втрачатися зв'язок з природою. Ну, здавалося б, там нема там багато дерев в місті, що такого. Але дослідження показали, що через це люди почали впадати в депресію от саме через екологічний фактор. Тобто навіть тут бачимо взаємозв'язок. Третій приклад – це саме той приклад, який, коли я дізналася в 2015 році, вирішила чітко, що хочу займатися от зеленою соціальною роботою. Це приклад сумний про долину раку в Китаї. Взагалі, ось це приклад про переробку сміття. В Китаї є величезний завод сміттєпереробний. На жаль, він не є найбільш добросовісний і якісний. Там дуже погані фільтри. Відповідно, коли туди привозять сміття з усього світу, його переплавлюють, виділяються страшенні токсини в повітрі, там немає хороших фільтрів. І люди, які там працюють, в середньому у 35 років захворівають на рак і дуже швидко помирають. Вони не мають грошей, щоб переїхати кудись і змінити своє життя. Це третій такий звичайний причинно-наслідковий приклад того, як люди можуть страждати через екологічні проблеми. Можна наступний слайд? І тому, мені здається, що це така аксіома, яку ми маємо вкорінити в свідомість кожного соціального працівника. Це ти не можеш вирішувати соціальні проблеми, руйнуючи екосистему. Адже людина і є частиною екосистеми. Ми не можемо, ми руйнуємо чи природу, руйнуємо себе. І це дуже просте речення, яке я повторюю, але дуже багато людей, на жаль, це не розуміють і створюють соціальні проблеми. Наступний слайд. Тут я хочу коротко розказати, напевно, для студентів,
які зараз навчаються на соціальній роботі. Коли я навчалася, то, на жаль, ще не було такого курсу «Зелена соціальна робота», то якраз я всім прогуділа вуха про цей напрям. Але, тим не менше, це не заважало мені самостійно вкорінювати екологію в соціальну роботу. Кожного разу, коли нам давали якесь есе на вибір, я писала його на тему екології, цікавилася про це. Також прекрасніший момент мого навчання – це було написання якраз двох курсових про зелену соціальну роботу і зелену педагогіку. Тому, в принципі, дякую УКУ за таку можливість і дякую, що УКУ прислухається до якихось нових світових тенденцій. Наступний слайд. Тут слайд дуже схожий до пані Тетяни, але не буду тут затримуватися. Але наголошу на тому, що, як ви бачите, є реагувальна стратегія, яка просто вже реагує на якісь екологічно-соціальні проблеми. А є та, що мені більше особисто імпонує, випереджувальна. Тобто я за те, щоб не вирішувати проблеми, коли їх можна просто не створювати. Можливо, утопічно звучить, але мені здається, що зелена освіта дійсно вирішує цю всю проблему комплексно. Адже якщо ми дійсно систематично впровадимо зелену освіту по всьому світі, в усі школи, то ми не будемо мати таких екологічних катастроф. Наступний слайд. Що таке зелена школа? Взагалі дуже багато хто неправильно це розуміє, і це нормально, тому що це дуже щось нове, і немає якогось чіткого твердження, єдиного. Тим не менше, це не означає, що в школі дуже багато уроків екології. Це означає, що на кожному уроці, так чи інакше, сповідується повага до природи. Тобто там, наприклад, диктант на українській мові, текст якого якось там наголошує на якомусь взаємозв'язку людини з природою. На перервах діти проводять час на вулиці. Уроки також бувають на вулиці. Діти саджають городину з викладачами, щоб побачити, відчути цю природу. Займаються йогою, щоб відчути своє тіло краще. Мають здорове харчування в школі, що теж добре і для природи, і для людини, як частини природи. І загалом можна сказати, що в школі пропагується повага. Повага до всього живого, тобто як до ближнього свого, так і до природи, яка нас оточує. І мені здається, що це неймовірно важлива така фундаментальна засада. Наступне. Тут ви бачите дві картинки з, на мою думку, ідеальної зеленої школи на острові Балі. Вона повністю збудована з бамбуку. Бамбук – це екологічна рослина, яка неймовірно швидко росте, тобто відновлювальна. Це найгармонійніший вид навчання. І відкрию свою мрію. Моя найбільша мрія – це є створення такої школи в Україні. На жаль, поки що досвід і фінанси не дозволяють, але через років 10 буду збирати команду. Так, тому таке от місяця, може, утопічно, але місяць таких якихось мрій і ідеалізації починається щось прекрасне. Наступне. Мені тут я виявила якусь таку свою цитату, напевно. Зелена освіта – це не розділ чи підвид освіти, це колір, якого вона повинна набути по всьому світу. Адже воно пропагує благополуччя людей у світі, який нам доручено. Я думаю, що дуже важливо донести цю думку освітнім закладам і кожному. Адже в дитинстві набагато легше формувати якусь свідомість, ніж потім переучувати людей. Це, думаю, логічно для кожного. Наступний. Тут трошки вже переходимо на те, чим я зараз займаюся. Я вже 5 років намагаюся жити стилем життя, який пані Тетяна згадала, zero waste, тобто намагання жити без відходів, тобто не робити марнотратних покупок, свідомо споживати. І мені здається, що дуже важливо кожному донести, що світ змінюють деталі, а не конче якісь глобальні рішення ООН. Ви кожним своїм рутинним вчинком можете змінювати світ. І це якби думка, яку варто доносити як і в зелених школах, як і всюди, в кожних школах. Ми дійсно змінюємо світ своїми щоденними рішеннями. Наступне. Далі заходимо трошки в те, чим я вже казала, зараз займаюся, таким маленьким бізнесом, магазин «Дотик».
І, як ми знаємо, чи не основне правило економіки, попит породжує пропозицію. Наступний слайд. І що це означає? Це те, що ви купуєте, детермінує те, яким ви хочете бачити світ навколо. Тобто, там, берете пластикові кульочки, значить, вам ок жити там в забрудненому світі. Але тут теж так не можна чітко казати, тому що в Україні до нещодавно взагалі не було цієї пропозиції. Тобто попит, може, вже і був, а пропозиція ще не доганяла. Тому там ще 4 роки тому, коли ми починали створювати дотик. Дотик – це магазин, в якому можна знайти все для своєї ванної кімнати, альтернативу пластику, синтетичній косметиці, там пластикові щітки замінюємо бамбуком, шкідливу косметику на натуральну. І от ми намагалися догнати цю пропозицію, бо в Україні її було мало. Наступний слайд. На щастя, суспільство і українське в тому числі стає дійсно соціально відповідальним. Ми це можемо прослідковувати навіть попитом на нашу продукцію. Люди дійсно хочуть жити свідоме життя, і це добре. І тому зараз ринок відкритий для більшої кількості цих пропозицій. Далі. Далі зачіплю так само цю тему, яку пані Тетяна почала. Сталий розвиток – це такий орієнтир для нас, і, я думаю, має бути орієнтиром для більшості, для всіх бізнесів у світі. Наступний. Так, тут про сталий розвиток розкажу. Також, до речі, хотіла додати, що УКУ дало мені таку чарівну можливість навчатися семестр в Канаді. І всі студенти, які нас дивляться, які навчаються на цій спеціальності, дуже раджу взяти участь, бо там якраз я мала змогу взяти такий предмет екологія і дуже глибоко вивчити це питання. І там не знайшла таку гарну цитату, яка відображує, що таке сталий розвиток. Отже, сталий розвиток – це забезпечення потреб сучасного суспільства, не руйнуючи змогу наступного покоління забезпечувати свої потреби. Отже, це думання на один крок вперед. Наступний слайд. Так, тут вивела з усього прочитаного таку формулу сталого розвитку. І зараз наголошу на тому, чому кожен пункт насправді дуже мудрий. Отже, почну не спочатку. Сталий розвиток – це турбота про екологію, адже усвідомлення того, що світ, який нас оточує, безпосередньо на нас впливає, це дуже логічно і дуже нерозумно ігнорувати це, адже потім, ну, мені якось так дивно, невже бізнесмени, які на це не зважають уваги, думають, що вони своїми грошима зможуть збудувати стіну, яка буде фільтрувати повітря, і вони будуть дихати тільки корисним, чистим повітрям. Ні, треба розуміти свідомим глуздом, здоровим глуздом, що ми всі п'ємо ту саму воду і дихаємо тим же повітрям. Соціальна справедливість – це про те, що бізнес, ваша діяльність не повинна якось принижувати або якимось чином, наприклад, негідна оплата праці. Так? Це не є сталий розвиток. Потрібно ставитись до кожної людини з гідністю і до спільноти, в якій ви будуєте свій бізнес, також з якоюсь соціальною відповідальністю. І те, що людям не спадає першим на думку, це економічний розвиток. Адже якщо ви думаєте на 2 кроки вперед, значить ви забезпечуєте собі економічну стабільність. Ви, наприклад, закуповуєте більш якісне обладнання, воно там не пластикове, металеве, допустимо, так? То ви собі збільшуєте, зменшуєте свої витрати в довгій перспективі. Тому це дуже, мені здається, важливе правило в бізнесі. Сталий розвиток. Так, наступний. Тут трошки розкажу про дотик. Отже, чим він екологічний? Тут трошечки видно, там, так, опакування повністю скляне, дерев'яне, металеве. Всі там складники в нас рослинного походження, нічого синтетичного немає. Також ми приймаємо тару назад і повторно її там стерилізуємо, повторно використовуємо. Окрім того, ми намагаємося
кожного там квартала давати певну суму коштів на якусь благодійність. Це було трошки якось так несистематично. Відкрию вам карти. В неділю ми запускаємо також новий крем, називається «Добрий крем», і от весь прибуток з нього буде якраз йти на одну соціальну, на один соціальний проект. І так от ми пробуємо зараз поєднати соціальне і екологічне, тому що це дуже такі взаємопов'язані речі, хочеться на цьому наголошувати. В майбутньому також хочеться створити якусь освітню платформу на базі дотику, тому чекайте. І наступний слайд. Ну, підсумовуючи для себе, я вивела таку формулу, дуже вона мені подобається, і якщо хтось ще вибирає справу свого життя, то прислухайтесь. Якщо ви поєднаєте якусь проблему, чи це екологічна, чи соціальна, чи там бездомні тварини, будь-що, яка вас дійсно болить, от дійсно ви там вночі не можете через це спати, бо вам сумно через цю таку якусь несправедливість, і ви поєднаєте це своєю улюбленою справою, для мене це, наприклад, виготовлення косметики, справа, від якої ви просто отримуєте страшенне задоволення, і ви це поєднаєте, то вийде соціально, екологічно-соціально відповідальний бізнес, від якого ви будете отримувати задоволення кожен день, ви будете хотіти це робити. І не буде відчуття, що ой, треба йти на роботу. І це, мені здається, дуже-дуже класно, тому що, знову ж таки, можна, роблячи дуже маленькі якісь щоденні розумні рішення, можна вирішувати екологічно-соціальні проблеми. Наступний слайд. Так, ну, тут трошки не прогрузився, але тим не менше, дякую дуже за увагу. Можливо, будуть якісь питання, можна детальніше розповісти про будь-що з того, що розказував. Ну, власне, в чаті є одне питання, яким чином відбираються проекти і які саме проекти підтримує дотик? Ось, це відбувалося, як я вже сказала, дуже хаотично. Якось так, в силу того, що я навчалася в цій тематиці, то я знала кілька організацій. Там ми останні, кому давали, це організація «Тарілка», коли під час карантину теж була схожа, ну, в принципі, схожа тематика. Там не потрібно було бездомним харчуватись, то ми їм давали кошти. Це відбувається хаотично, а зараз ми хочемо ось вибрати одну організацію і підтримувати один проект, щоб це не було хаотично, а в майбутньому взагалі втілювати якийсь один соціальний проект. Дуже дякую за такий, напевно, знаєте, я думаю, що Христина змогла також передати запал, як сама горить справою, і я думаю, так рекомендує іншим також нею займатися. І сьогодні ми почули вже три надихаючі розповіді про те, як соціальна робота і наскільки це екологічна соціальна робота, наскільки це фундаментальна така дисципліна, будемо говорити, і наскільки перспективна вона є. Але маю таке питання для всіх спікерів, напевно, по черзі, може, власне, в чому ж ця перспектива для України? Оскільки ми сьогодні чули кілька разів покликання на інші країни, в яких це вже дуже добре розвинене, в інших країнах усвідомлення необхідності здійснення екологічної соціальної роботи вже прийшло якийсь час. І як ви бачите перспективи цього напрямку в Україні? Може, пані Тетяно, почнемо з вас, якщо ви можете відповісти зараз? Зараз я так начебто підключилась. Я перепрошую, бо в мене щось тут інтернет трошки гальмує сьогодні, то я в режимі on-off. Для України, я думаю, що все те, про що говорили колеги, ті практики, які вони наводили по формуванню, да, екологічної свідомості, вони є важливими. Комбінація із індивідуальною роботою і посилення потенціалу клієнтів через те, що вони залучаються до певних акцій, які є екологічно спрямованими. Мені здається, що дуже цікавим може бути формування і патріотичності, і соціальної екології через залучення підлітків до екологічних, до різного роду екологічних акцій. І для України також важливим є розвиток реагувальної стратегії і підготовка до такої реагувальної стратегії, тому що досі в Україні немає ось цих форматів роботи в громаді над наслідками певних там стихійних лих, катастроф. Соціальні працівники не працюють в службах реагувальних,
не надають первинну психологічну допомогу, громади не готові до згуртування і до надання соціальних форм різного роду соціальної підтримки в умовах стихійних і техногенних катастроф. Я думаю, що отут ми теж маємо звертати увагу на ось цей реагувальний компонент. Він для нас є важливим. Дякую. Дякую. Пані Наталія, можливо, ви щось додасте? Можливо, у вас є власні перспективи, також ви про щось зараз задумуєте і готові вже анонсувати, що ви готові робити, або, можливо, бачите якусь перспективу через комунікацію з іншими організаціями? Ну, якщо говорити глобально, то це дуже складна тема в Україні насправді. І тут треба глобально до цього підходити, тому що починаючи, як от говорила колега, з освіти, так, починаючи з дитинства прививати людині розуміння, що вона є частиною природи, і прививати оце мислення глобальне, так, мислення, бачення себе в світі, так, не тільки бачення своїх потреб внутрішніх там, так, а от власне відчування ближніх людей, відчування природи, тварин, рослин, так, і це дуже важливо привити дитині в школі. Тому що дуже часто у нас в школі вчать різні предмети, так, фізика, хімія, біологія, але це все настільки якось досить, ну, принаймні, я не знаю, як зараз не є так обізнана, так, можливо, зараз є якісь зрушення, але знаючи, так, навчання моїх дітей десь 10 років тому в школі, це все дуже було сухо, так, і незрозуміло. Та фізика була такою неживою, а зводилася тільки до розв'язання певних задач. От, але якщо говорити про оселю і про наші плани, то так, в нас є плани, і ми хочемо розширяти свою роботу. Ми зараз, у нас стартував проект, ми будуємо, можливо, перший в Україні центр рециклінгу. Ми хочемо, власне, зробити якісну переборку речей. Ми хочемо там теж впровадити просвітницьку діяльність, щоб можна було сортувати речі в належних умовах. Так? Тому що зараз ми орендуємо склад, який є дуже непридатний для використання сирий там, і так далі. Так? Але ми хочемо, власне, зробити такий взірець центру переборки речей, поводження з відходами. Хочемо водити туди екскурсію і школярів, і студентів, де би люди на свої очі побачили ті великі тони, так, речей, які люди просто, ну, віддають. Добре, що вони віддають, власне, нам, бо ми знаємо, що з цим зробити. Але людина тоді, коли побачить це на власні очі, задумається, коли піде до магазину щось купувати, так, якийсь черговий новий одяг, так, вона задумається, чи він дійсно мені необхідний. Так? Тому що справді, от коли я це розповідаю, так, це має, звичайно, ефект, але зовсім інший ефект це має, коли людина заходить на наш склад і бачить великі гори одягу, так, взуття і цього всього, так, і це все треба привести в порядок. Крім того, цей наш новий центр рециклінгу буде мати спеціальні приміщення, які дозволяли би тримати речі до наступного сезону, зберігати. Тому що, от, наприклад, зараз закінчення літнього сезону, і люди віддають нам літній одяг, а бездомні люди і люди в крамницях потребують теплого одягу, так? І так само в кінці зими нам віддають куртки, пальта, а в крамницях і на вулицях люди потребують літнього одягу. Але для того, щоб одяг зберігати до нового сезону, так, не змарнувати його, потрібне сухе, просторе, провітрюване приміщення. Цей проект грандіозний, але на це потрібні дуже великі кошти. І нам їх бракує, тому що ми є неприбуткова організація, і абсолютно всі кошти, які ми отримуємо в благодійній крамниці, ми відразу перетворюємо у їжу і у соціальні послуги для потребуючих людей. Тому при нагоді звертаюся до бізнесу, до
екологічно свідомих людей, які би хотіли включитися в реалізацію цього проєкту. Він тільки стартував, ми вже маємо земельну ділянку, ми маємо проєкт будівництва, ми маємо вже стіни, так, але це все тільки початок, і нам потрібні кошти. І це таке дуже екосвідоме вкладення коштів, так, і, власне, це щодо наших планів. Ну, власне, дякую, пані Наталю. І ми щороку співпрацюємо з організацією «Оселю» в рамках практики студентської. І дійсно, це під час звіту студентів я неодноразово чула, що, власне, будучи на цій базі практики, коли вони побачили ці гори джинсів і тому подібних речей, вони задумались, чи насправді потрібно їм стільки одягу, і побачили, ну, що який масив, напевно, загальної кількості сміття в світі становить одяг. І дуже дякую за те, що ви не припиняєте розвиватися. І навіть мені дуже цікава ця тема, власне. І я сподіваюся, що у вас однодумців також стане більше. Бачу, тут так само у нас в чаті активно люди дописують, пишуть, що в багатьох країнах використовують... А, це пані Тетяна, напевно, пише вже у відповідь на запитання, як проводити екологічну освіту в умовах карантину, зокрема, освіту школярів. І у відповіді є, що використовують мультимедійні форми роботи, онлайн-ігри, квести, анімації. Можливо, хтось ще хоче щось додати, не знаю, чи Христина, якщо ви це досліджували і знаєте. Звичайно, ми перебуваємо в таких умовах, які ніхто не прогнозував, і базуючись на попередні роки, важко опиратися на той досвід, оскільки треба будувати досвід новий. Але якщо є якісь ідеї, то, будь ласка, запрошую поділитися наших дискутантів. Сьогодні, так, тут у нас активно працює чат. Якщо будуть ще запитання, то я буду до них повертатися. Також я вже пропустила тут на самому початку, дуже дякували пані Наталю за вашу роботу і, власне, формування соціальної екології, і за цей досвід, яким ви зараз ділитеся. Я би хотіла, напевно, повернутися трошки до самого формулювання сьогоднішньої теми, яка називається «Екологічна соціальна робота. Справедливість через відповідальність». І, власне, напевно, кілька разів сьогодні звучали як одне, так і друге слово. І чи ви бачите зараз, напевно, якийсь ефект в, напевно, збільшенні рівня відповідальності або зміни ставлення? Чи відчуваєте ви, чи, можливо, якісь точкові речі, чи можна говорити про якийсь вже глобальний тренд щодо зміни ставлення до екології, і чи тут мала роль якась соціальна робота? Може, попрошу, давайте, може, пані Тетяна, чи ви можете розпочати, і ми тоді ще комусь надамо слово. Мені важко сказати про тренди, тому що я тут не вивчала так спрямовано цю тематику, але три останні глобальних форуми про соціальну роботу були саме про оцей sustainable development, да, про збалансований розвиток, про роль соціальної роботи. І це вже не виглядало дивним, як це виглядало колись там років 5 чи 6 тому, коли тільки починали говорити про це на глобальному рівні, там поза межами Британії і Сполучених Штатів. Досить багато країн представляло кращі практики, напрацювання, і це говорить про те, що ось ця тенденція розвитку екологічності і відповідальності, вона стала частиною професійної практики, професійного дискурсу. Це якщо говорити на такому, да, глобальному там науковому рівні. Якщо говорити на рівні там побутового життя зараз в Україні, я не знаю, тут теж, я кажу, важко оцінити, де був внесок соціальної роботи, але ми розуміємо, що вже ніхто не сміється. Да, там з торбочок якихось не таких, того, що ми там батарейки кудись не туди викидаємо, де ми раніше викидали. Тобто ми бачимо ось ці зміни, з одного боку глобальні,
а з іншого боку, зміни ось наших щоденних побутових практиках. І тут кумулятивним, мені здається, синергетичний ефект, тому що тут і виховання, тут і певні дії, тут і загальне середовище, далеко до ідеалу, але перші кроки ми вже бачимо, що вони сприймаються досить нормально. Коли це вважається там new normal, як кажуть, нормальною практикою, тоді є розвиток. Дякую. Христина, можливо, ви додасте, бо вашій доповіді йшлося про запит новий, попит новий, і як ви відчуваєте це, бо ви спілкуєтеся, напевно, в оточенні молодих людей, як це відчувається на рівні нового покоління? Так, ну взагалі, трошки почну з того, що про актуальність, от як ви кажете, для молоді, і взагалі не тільки для молоді, це дійсно набуває нових обертів, і це надає, якби, створює взагалі якусь нову незаповнену площу для розвитку. Як в теорії, отже, в Україні, як я вже казала, джерел нормальних на цю тематику дуже мало. Тобто є що досліджувати, дуже глибоко можна пірнати, як в молоді, так і будь-якому поколінню, писати наукові роботи, бо це не пахне не поле роботи. Друге – це бізнес. Дійсно, зараз є важливо, особливо от в наші клієнти – це молоді люди. Для молоді дуже важливо знати, щоб ми там не запустили в продаж, питають, там, а звідки цей матеріал, а чи він має сертифікат, що люди мали гідну оплату, а чи він має сертифікат там, екологічних матеріалів. Тобто клієнтам дійсно стало важливо екологічний аспект кожного товару. Екологічно навіть соціальний, тобто людям важливо, щоб це був соціальний відповідальний бізнес, і це створює для вас можливість і для молоді, і для всіх створити екологічний бізнес. Ось. І мені здається взагалі, що це так більше про здоровий глузд, тому що коли ми себе відокремлюємо від природи, то якраз коли ми це робимо, тоді виникають екологічні катастрофи. Щодо відповідальності і справедливості, те, що ви сказали в тематиці, то ну, для мене така одна з улюблених цитат – це «Свобода – це відповідальність». Те, що ми зараз маємо свободу і вибір – купляти чи не купляти, з того матеріалу чи з того – це так, це наша свобода, але водночас ми маємо за цю свободу брати відповідальність в свої руки. Щодо справедливості, то, власне, якраз в темі екологічно-соціальна робота слово «справедливість» звучить дуже часто, тому що саме екологічні проблеми часто створюють соціальну несправедливість. Так, наприклад, якщо там, ми надто сильно зрошуємо якісь поля, то там люди потім не мають доступу до їжі, там, до води не мають доступу, допустимо, в Африці. Це не є соціальна справедливість. Так, екологічні проблеми створюють соціальну несправедливість. І, власне, тут є теж над чим працювати, як на глобальному рівні, так і на щоденному. Тому, так, дуже багато є можливостей для розвитку в цьому напрямку. Дякую. Чи пані Наталя, чи ви б хотіли щось додати? Ну, я хочу сказати, що взагалі справедливість і відповідальність – це основні цінності, на яких базується взагалі вся робота у селі. Нам допомагають і ми допомагаємо. Це справедливо. Це один з наших таких гасел теж у селі. Так? Ми допомагаємо бездомним людям тільки за рахунок того, що нам допомагають мешканці Львова. А допомагають вони, не прикладаючи великого зусилля. Так? Тобто ми не просимо в них ні коштів, ми не просимо там, прийти до нас, там, варити обід для бездомних. Так? Ми просимо тільки віддати нам те, що їм вже більше не потрібне. І, власне, оця справедливість, так, яку виконує оселя в місті Львові, так, вона прививалася громаді багато років, і було проведено дуже багато різних акцій, дискусій, гаражних розпродажів, показів мод з контейнерів, де оселяни вдягалися, робили такі різні тематичні покази мод, наприклад, Франція, французька мода, Латинська Америка.
вдягалися ми в речі, які попали у наші контейнери, так, створювали спеціальні образи такі модельні і на подіумі демонстрували, щоб показати львів'янам, що ці речі, які їм вже не потрібні, вони ну, не є знецінені, вони є цінними для інших людей, так, вони цілком добрі, тобто прививали цю теж відповідальність. Слово «відповідальність» теж є дуже важливе, це поняття є важливе в нашій спільноті, тому що навіть у нас є, скажімо, такі керівники напрямів, так, там, керівник складу, керівник крамниці, але в нас не вживається в жодному разі слово «керівник». У нас є відповідальні. Відповідальний за склад, відповідальний за спільноту, відповідальний за перевезення. Так? Оця практика вживання слова «відповідальний», вона якимось чином природньо виникла у нашій спільноті. Тому я би дуже хотіла, і я бачу, що в принципі певні зрушення є, щоб наше місто стало спільнотою, так? І наша ціла держава стала спільнотою. От якщо ми відчуємо, що ми є спільнотою, так, то тоді справді можна говорити про якісь глобальні зміни. Тому що якщо, наприклад, одна людина сортує сміття, так, а потім інший перевізник приїжджає і все це сміття в один бак загружає, так, то це не є дія по принципу спільноти. Так. Спільнота – це коли ми спільно робимо якусь справу. Можливо, ну, ми щось можемо зробити, а на сьогоднішній день щось не можемо. Але ми це усвідомлюємо і кажемо, так, ми сьогодні цього не можемо зробити, але ми це всі усвідомлюємо. І робимо щось для того, щоб завтра ми це змогли спільно робити. А сьогодні ми поки що є на тому етапі, і ми всі спільно робимо так, якусь, ну, може, маленьку лепту в ту екологічну загальну відповідальність. Отже, я думаю, що, власне, дуже важливо, щоб ми всі розуміли, що ми взаємопов'язані, і зміни в нас, зрушення відбудуться саме тоді, коли ми відчуємо оцю спільнотність, оцю спільність, так, приналежність до одного міста, до одної громади, до одної країни. Лише тоді можуть бути якісь справді такі зміни. А щодо молоді, то ну, я завжди захоплююся молоддю. Так? Молодь, вона завжди в авангарді, вона швидко підхоплює, так, якісь цінні ідеї, цікаві ідеї. Єдине, що я дуже переживаю, щоб це не було просто модою, бо молодь теж так якби дуже часто піддається хвилям моди. А мода, ми знаємо, вона дуже примхлива. Сьогодні модно ходити з тими торбинками, а завтра, може, не дай Бог, стане немодним. І от, власне, цей момент треба пильнувати, щоб ця мода в наших молодих людей не минула. Дуже дякую. Ми ще маємо, власне, тут в продовженні теми, напевно, активізму, як подолати страх перед неприйняттям в активізмі. Тобто, все-таки, як і говорила Христина, що на початку вона відчувала себе швидше меншістю, так? Так само, я думаю, пані Олесю, ваша діяльність, також, як ви згадували, ви були такою одинокою точкою на карті України, котра пропонувала якісь інноваційні зміни, які суспільство ще, ніхто не був певний, чи суспільство до них готове. І, можливо, тут якийсь така відповідь базована на власному досвіді, або як рекомендація, як, власне, подолати страх перед неприйняттям в активізмі, якщо ви, я не люблю казати біла ворона, але якщо ви є першопроходцями. Ну, я можу тут почати, якщо дозволите, бо дійсно, коли 5 років тому я відмовилась від пластику, ну, плавно це, звичайно, було, то було дуже важко в плані того, що не розуміли всі, починаючи від батьків, закінчуючи продавчинями, які б так, ну, просто в них був ступор, коли я казала, не давайте кульок, я там маю свою торбинку, вони мене потім переконували, та він безкоштовний, все нормально. Тобто був якийсь такий, ну, якийсь спротив, нерозуміння. І помилка, яку я зробила, і зараз бачу, що багато хто робить на початку якоїсь такої встановлення на екологічну стежинку, це якесь таке агресивне доведення іншим своєї позиції. Ось я роблю правильно, ти неправильно, як ти можеш, я дбаю про довкілля, ти ні. Це неправильно, по-перше, тому що я теж
нещодавно ще не знала ні про проблеми, ні про способи вирішення. По-друге, тому що, як на педагогіці нас вчили, ну, таким методом агресивним нічого не доб'єшся. Можна з посмішкою, без претензій, людям пояснювати коротко, не сильно заглиблюватися, чому ти це робиш. На тому ж базарі, там мене вже всі знають, з посмішкою пояснити, дякую, не треба, я там просто дбаю про довкілля, мені так приємніше, я не використовую кульочки. І коли це робити дійсно з такою якоюсь посмішкою, то людина відчуває емпатію і до тебе, і до способу життя, який ти сповідуєш. І так якраз є більша ймовірність, що хтось заразить твоїм прикладом. І я найбільше, напевно, натхненна в тому житті тим, що якось так вийшло такий ефект краплинки на воді. Тобто те, що я якось так змінила своє життя, було такою краплинкою на воді, яка сколихнула воду навколо, створила ці такі кола. І я бачу, як моє найближче оточення стало більш свідомим в екологічному плані оточенням мого оточення, і ці кола розходяться. І це найприємніше. І важливо від цього отримувати задоволення, нікого не звинувачувати, не звинувачувати себе, якщо ви щось ніби неправильно робите. І тоді якось так все буде дуже позитивно. Тому, мені здається, це така хороша формула для цього. Добре, чи пані Наталю, чи ви б могли щось додати? Страх перед неприйняттям в активізмі, власне. Ну, я хіба що можу сказати про Олесю, яка започаткувала оселю 17 років тому. На жаль, її вже сьогодні немає з нами, так? Вона пройшла дуже складний шлях. Тут не йшлося просто про там якесь там неприйняття, йшлося про агресію суспільства, яке не було готове взагалі прийняти бездомних людей, які суспільство, яке вішало на бездомну людину ярлик під назвою бомж, алкоголік там, і так далі. І Олесі прийшлося не просто там отримувати якісь там неприємні емоції, так, їй прийшлося пройти дуже складний шлях, так, пояснювати навіть там батькам, пояснювати меру Винник, мерії, так, мешканцям, сусідам, так, що спільнота це не є злодії чи алкоголіки, так, це люди, які хочуть змінити своє життя, так. А хочу сказати, що шлях дуже тяжкий. Напевно, може, я щось таке скажу не зовсім популярне, але мені здається, що якщо людина не смілива, ну, то не варто нічого починати. Так? Якщо ви відчуваєте, що ви не здатні щось почати, то не починайте, шукайте іншу сферу, де ви відчуваєте, що ви здатні. Так? Не піддавайтеся просто на моду, бо воно вас виснажить. І я вважаю, що кожна людина має потенціал в тій чи іншій сфері. Так? І тому треба шукати ту сферу, де ви відчуваєте, що так, я готовий, я хочу це робити. І тоді мені дуже сподобалося так сьогодні почути, що через 10 років буде школа, так, з бамбуку і з всіх. Це означає, що людина, отак, так, не маючи якихось ресурсів, так само і було в Олесі. Так. Вона в 2003 році сама виховувала дочку, так, не мала, працювала в будинку школярів вчителем гуртка малювання для дітей, тобто з низькою зарплатою, але вона чітко знала, що вона хоче подолати цю несправедливість, яка є в суспільстві. Так? І з цього великого бажання і великої мрії завжди народжується сила, внутрішня енергія, так? І тоді, можна сказати, можна гори перевернути. Тому важливо, власне, знайти ту сферу, де ви відчуваєте, що ви хочете. Ось, це моє. Так? І тоді не буде жодного страху. Пані Тетяна, не знаю, як у вас з активізмом, але також ви, як і Христина згадала, власне, в пропагуванні зеленої соціальної роботи. Я думаю, що з активізмом все гаразд, да, враховуючи те, що я там певний час очолювала міжнародну організацію на волонтерських засадах, і це теж не так все просто. Але я би сказала, що якщо ми говоримо про активізм і про страх,
тут, можливо, тут два рівні, да, розрізнити. Тут індивідуальний якийсь свій активізм, і активізм як рух, як група людей. На індивідуальному рівні дуже важливо те, що сказала пані Наталя, віра в те, що ти робиш, да, мрія, віра, віра в себе, віра в ідею, і ти мусиш іти з тією ідеєю, і тоді це там відкриваються тобі двері, і все, кажуть, що може відкритися. Це справді позитив, да, позитивні емоції, які приваблюють людей. І коли ти показуєш, що зміниться від того, що ти будеш щось робити, це пошук якогось найближчого ресурсу поряд з собою, тому що дуже важливо мати людей, які починають в тебе вірити, да? Які підтримують тебе, тоді оті хвилі на воді починають розходитися. І ми також маємо розуміти, що щось колись є там інновацією, новою штукою такою. Коли люди починають бачити позитивний ефект від інновації, тоді починають підтримувати, інновація починає поширюватися, розходитися. І тому дуже важливо побачити ось цей позитивний ефект від чогось нового і вміти продемонструвати його іншим. І тоді оцей страх, він зникає. Тому що люди, як правило, в масі своїй бояться нового. Для того, щоб зняти страх цього нового, потрібно показувати, що це нове дає, що воно змінює. І тоді люди, оця кількість людей, які починають вірити в нове, вона зростає. Тобто треба розуміти, що треба зупинитися, подивитися, озирнутися, оцінити ефект і показати цей ефект. І це поведе за собою людей. Дякую. Дякую. Можна дати, пані Тетяно, вам знову ще одне таке питання на завершення. Стосується питання того, як оці нові виклики, котрі сьогодні ми бачимо у світі, фактично ми опинилися в новій нормальності. В принципі, питання норми зараз дуже сильно змінилося. І як ці нові виклики можуть вплинути на, в принципі, на розвиток або потребу у зеленій соціальній роботі? Як ви думаєте, і яке ваше бачення? Ну, однією з складових зеленої соціальної роботи є розвиток того, що називається резилієнс, да, життєстійкості, стресостійкості. І я думаю, що зараз якраз запит на цю стресостійкість є достатньо високим. І ось тут реагувальні стратегії дуже важливі. Дуже важливі. І це якраз стимулює розвиток зеленої соціальної роботи в такому широкому, не просто як екологічного напряму, а як напряму з розвитку громад, розвитку стресостійкості громад, розвитку відповіді на виклики зовнішні. Я бачу, що тут є великі перспективи розвитку. Добре, я дуже дякую. Ми вже фактично майже вичерпали свій час. Якщо немає питань у чаті, то я дуже вдячна за цю чудову дискусію. Власне, як на мене, час пройшов дуже швидко, оскільки прозвучало чимало цікавих ідей, глибоких думок, одночасно з різних сторін ми розглянули питання екологічної і соціальної роботи. Я розумію, що ця тема, вона є далеко не вичерпана і далеко є багато про що ще говорити в цій темі і розвивати. І я думаю, ми, звичайно, до цього будемо прагнути. І, на щастя чи на жаль, нам світ підкидає нові виклики, і на них потрібно буде як реагувати, так само найкраще їм запобігати. І, власне, в цій ніші екологічна соціальна робота має дуже-дуже велику сферу для діяльності. Тому я закликаю більше цікавитися цією сферою, напевно, пробувати себе. І як ми бачили з сьогоднішніх виступів, як пані Наталі, так пані Христини і пані Тетяни, яка нам багато гарних прикладів наводила, в зеленій соціальній роботі, в екологічній соціальній роботі перспективи є дуже великі, вони гармонійно поєднуються з цілями
сталого розвитку, вони відповідають часу, і вони є цим новим, напевно, диханням, які багато хто з сучасників ще для себе, можливо, не відкрив. Тому дуже дякую всім нашим дискутантам, пані Тетяні Смигіні, пані Наталі Саноцькій, пані Христині Ярені, за цікаву дискусію, за ґрунтовні ваші відповіді. І дякую всім, хто був з нами, хто задавав питання в чаті. Можливо, сподіваюся, хтось не зміг долучитися, але в іншим там на Фейсбуці зможе побачити і перейнятися цією темою. Ну і, звичайно, дякую екуменічному соціальному тижні, який нас сюди запросив і створив можливість, дав нам платформу для того, щоб ми сьогодні обговорили таку важливу тему. І фонду Конрада Аденауера в Україні особлива подяка за те, що він підтримав цьогорічний екуменічний соціальний тиждень. Я, в свою чергу, дякую тобі, Юлю, за те, що ти так дистанційно дуже гарно змодерувала цю дискусію. Дякую програмі соціальної роботи УКУ, що ви підтримали ініціативу цьогорічного форуму говорити про екологію. Дуже дякую нашим спікерам, пані Наталі, пані Христині, пані Тетяні, яка з нами була онлайн. Дуже вам дякую. Мені було особливо приємно вас слухати, тому що я теж соціальний працівник. Мені подобається, що соціальна робота намагається і на такий виклик шукати відповіді. І мені би дуже хотілося, щоб через 10 років ми побачили вашу школу, побачили такі глобальні зміни, і екологічна соціальна робота вже не була такою інновативною, як вона зараз є в Україні. Є поле для роботи. Бажаю фахівцям соціальної сфери рухати в цьому напрямку, досліджувати, шукати, можливо, якісь матеріали за кордоном. Успіху нам всім. Я також нагадую, що в нас сьогодні ще буде одна дискусія о 5-й годині вечора. Більш така теологічна перспектива екології. А завтра в нас буде два заходи. Презентація книги для дітей про екологію та справедливість і мир. І вечірні поетичні читання за участі відомих українських авторів, які будуть читати свої твори на тему природи, екології, захисту довкілля. Дуже дякую всім за увагу.